Сумно жити без пісні, саме в цьому переконані організатори регіонального конкурсу вокалістів. Щороку перед новорічними святами колектив Центру культури і мистецтв організовує такий конкурс для юних вокалістів області. Цього року, кажуть, найбільше заявок саме академічного жанру. У нас величезний наплив і заявок академічного вокалу, що само собою розуміється про те, що Україна розвивається в класичному напрямку. Естрадників завжди багато, а от академічний вокал у нас був обмежено. От, а цього року у нас понад 90 заявок, це дуже велика кількість. Бажання співати у дітей не згасає. Для участі у конкурсі цьогоріч зареєструвала ще не рекордна кількість дітей – майже 150. З Славутчини крізь снігові замети дісталась і Тетяна Маліновська зі своїми учнями. Ми надзвичайно вдячні сьогодні організаторам, які влаштували цей конкурс, тому що, я кажу, ми, наприклад, у Славута вже тиждень сидить практично зовсім без світла, але ми сьогодні одягнули костюми, ми сюди приїхали з величезним задоволенням, з таким бажанням поділитися частинкою своєї творчості. Дякуємо за те, що є такі події, є такі конкурси. Частим учасником подібних конкурсів обласного значення є Олександр з Кам'янця-Подільського. Я співаю пісню «Мрію» і «Козака». «Мрія» вона дуже гарна і мелодійна, а «Козака» – це така козацька пісня. Вже 5 років. Я вибрав вокал, бо мені він подобався і в мене був дуже гарний голос. Маленька Анна з Антонін займається вокалом відносно нещодавно. Для участі в конкурсі обрала патріотичну пісню про Україну. Адже, незважаючи на юні роки, розуміє, як важко українцям та захисникам. Як давно співаєш? Я з весни. Вчителька в мене хороша, і вона мене навчила. Ти розумієш? Хай Україна перемогла. Змагатись за звання найкращих вокалісти будуть 2 дні, а головною метою конкурсу є підтримка юних вокалістів, а також популяризація творів українських виконавців.